Зі збірної України з художньої гімнастики зникла одна з лідерів команди. Український хокеїст ледь не помер під час гри. І Манчестер Сіті вже у Києві готується дати бій Динамо у Лізі Чемпіонів. Про все це далі у новинах спорту. Моє вітання. Ніж у спину. Саме так можна назвати те, що зробила одна з лідерів збірної України з художньої гімнастики Елеонора Романова. Спортсменка після Нового року не повернулася до розташування команди і, здається, вирішила виступати за Росію. Міністр спорту Жданов повідомив напередодні, що Романову, уродженку нині окупованого міста Краснодон на Луганщині, батьки нещодавно вивезли до Росії. На дзвінки вона не відповідає і на зв'язок не виходить. Федерація гімнастики України зробила заяву, що на підготовку спортсменки такого рівня витрачено від 2 до 5 мільйонів доларів. І просто так спортсменку ніхто віддавати не буде. А міністр навіть припустив, що росіяни спробують видати Романову за постраждалу біженку, аби зменшити її термін дискваліфікації. Цікаво, що Романова змалку тренується у школі Дерюгіних у Києві. Ось її виступ 12-річною. І цей вчинок просто шокував тренерів. До речі, боксер Денис Барінчик теж мешканець Краснодона, але лишатися українцем і чесною людиною це йому не заважає. Вже завтра київське «Динамо» проведе перший матч однієї 8-ї Ліги чемпіонів, а ажіотаж навколо гри посилюється. Манчестер Сіті – дуже хитрий суперник. Це напередодні зрозуміли і журналісти. Вони чекали команду в аеропорту Бориспіль, а Ман-Сіті зробив хитрий фінт. Пройшов через інший термінал і втік на автобусі у готель. Тим не менше, ажіотаж навколо гри нечуваний. Квитків у касах давно нема. Розмітають квитки і у лотерейних операторів. Як стверджує представник популярної української спортлотереї, кількість ставок на цей матч «Динамо» у порівнянні з попередніми збільшилась удвічі. І хоч ці люди ризикують грошима, але патріотизм все одно бере гору. Українці масово ставлять на «Динамо». Абсолютно більшість гравців обирають перемогу «Динамо Київ», тобто вони є патріотичними. Але є більш обережні, які беруть фору з нулем, тобто в разі нічиєї вони отримують повернення своїх коштів. Цікаво, що окрім Києва, найбільше на «Динамо» ставить Південно-Східна Україна. Західна – більш пасивна. Дніпропетровськ, Харків, Одеса є лідерами з підтримці киян. Олексій – спортивний аналітик. Це та людина, на чиїх розрахунках і формується котирування. Тож цікаво, в кого він рекомендує вкласти свої гроші. Я б особисто прогноз зробив на перемогу «Динамо», можливо, на фору з нулем. Так як ми виступимо в оптимальному складі, традиційно «Динамо» дуже добре грає з англійськими клубами на рідному полі, а також в «Ман-Сіті» є певні проблеми з складом. Що ж, послухаю і я мудру людину, і також ставлю на «Динамо». Тепер кияни просто не мають права програвати. Мій прогноз зроблено. Я очікую на твою перемогу, «Динамо». Страшний епізод стався у відкритому юнацькому чемпіонаті Білорусі у матчі між Жлобинським «Металургом» та київським «Беркутом». 15-річний гравець «Беркута» вінничанин Богдан Грицюк після грубого прийому суперника влетів у борт і втратив свідомість. У хлопця запав язик і за кілька секунд він міг померти. На щастя, тренер команди Олег Ігнатів та гравець Олександр Пересунько блискавично прийшли на допомогу. Відкачали хокеїста і він вижив. Учинку тренера та гравця аплодував весь зал та суперники. Грицюка вже обстежили лікарі, в нього струс мозку, але у хокей грати буде. Ця історія мала подвійний хеппі-енд, адже «Беркут» переміг «Жлобинців» 3-1. Герой України повернувся. 27-річний лижний акробат з Миколаєва привіз додому трофей, який ще ніколи не бачила Україна. Ось кубок, торкнутися якого мріють тисячі фристайлістів по всьому світу. А дістався він Україні. Все завдяки цьому працьовитому хлопцю. Олександр Абраменко сенсаційно виграв кубок світу з акробатики фристайлі і привіз до України малий кришталевий глобус. Він справжній патріот, і в нього навіть в думках не було зрадити країні. Мислі не було, пропозиції були, але, як бачите, виступаю за Україну.
Як в Україні, де нема жодного нормального трампліну, з'явився спортсмен світового рівня – це загадка. Сам Абраменко каже, що коли нашу збірну очолив Енвер Аблаєв і припинили скандали з колишнім керівництвом, він розкрився. Зараз з Енвером у нас все добре. Ідилія в нашій спортивній команді. Ми прыгаємо, не переживаючи, що він там зробить щось не то, або крикне щось не то. Тому дуже комфортно тренуватися з ним. Щоправда, поки в Україні не зроблять хоч один сучасний трамплін, перспективи українського фристайлу в тумані. Дуже мало нас займаються цим видом. Єдина надія, що Америка нас врятує. Розмовляв там з американськими ребятами. У них немає можливості всіх спортсменів брати на міжнародні соревнования. І от один спортсмен говорив, що він би з удовольствием приїхав і виступав би за Україну.